Це колядує ансамбль «Кульбаба» Летичівського районного будинку культури, колектив, постійний учасник фестивалю різдвяних колядок, розповідають його солістки Марина Кулібаба та Валерія Шинкарук. Кажуть, фестиваль колядок для них – особливе свято. Для нас Різдво – це дуже велике свято, це народження Спасителя всього нашого світу. Колядки – це ті пісні, які звеличають його. Тому, незважаючи на карантин, на локдаун, ми все-таки зібралися і вирішили підтримати таке гарне свято і такий гарний фестиваль. Кожного року шукаємо нові колядки, представляємо їх людям, щоб люди знали, не забували ці колядки, знали, які старовинні пісні. Це ювілейний 15-й фестиваль колядок в Летичівському санктуарі, розповідає настоятель Римо-католицької парафії в небовзяття Пресвятої Діви Марії та хранитель санктуарію отець Адам Пшевузький. Сама така особливість нашого фестивалю, що це не конкурс, не які змагання, тільки просто таке різдвяне свято. І то бачимо і хори парафіальні, і ансамблі такі фольклорні, і будинки культури. Всі, хто щирим серцем хоче прославити Господа новонародженого і цю таємницю Божої любові, ми їх чекаємо. Люди, які хочуть висловити душу свою, а Різдво є таким моментом, треба їм дати можливість. Жителька Летичева Валентина Крумка – прихожанка цього костелу. Жінка каже, за давньою християнською традицією на Різдво прославляють народження Божого Сина у колядках. Додає, фестиваль різдвяних колядок відвідує щороку. Зазвичай на фестивалі дуже багато колективів. Фестиваль продовжується десь до 3-4 години. Сьогодні в цей час такий нелегкий карантину, менше колективів. Але все ж таки люди приїхали, щоб прославити Христа, щоб відсвяткувати ці такі великі свята. Я вважаю, що це дуже потрібна річ, тому що вона піднімає і духовну культуру людей, і є такою віддушиною в цей час. Цього року у фестивалі різдвяних колядок участь взяли 7 колективів. У 2020 році їх було 10. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.